Після жінок прийнято пити за мужчин, за чоловіків. В самій команді всі чоловіки, всі мужики, які грають до кінця, які викладаються на полі. Але я би хотів відмітити одну людину, яка з приходом якої, я би сказав, багато змінилося в команді, багато змінилося в нашому русі. Це наш головний тренер Олег Кононов. В кінці сезону ми зробили йому великий банер. Це наша велика подяка за його, за тренера з великої букви. Дякую вам за все, що ви робите. Так, головний тренер «Карпат» Олег Кононов дякував фанатам після матчу «Карпата-Динамо» і за підтримку команди, і за вишиванку, яку ті подарували йому, і за велетенський банер розміром 300 квадратних метрів. Визнання тренер «Карпат» отримав не лише від фанатів. Оцінили роботу наставника і міські чиновники, вручивши білорусу орден Святого Юрія. Андрію, що ти можеш додати про Олега Георгійовича? Ну, я підтримую наших фанатів, Брілка. Реально, наш тренер зібрав команду, зробив дух команди, поставив гру. Так що велике йому дякую за ту команду, яка є. Так що я думаю, що кожен гравець нашої команди, він підтримається. За всіх чоловіків футбольного клубу «Карпат».